you. How are you? Це декілька хвилин написати вірш. Нічого собі. BC Canada. Wow, let's go. Are you from Ukraine? Where are you from? Стареньке містечко, мені Калгарі більше. Я в Калгарі дуже багато раз була, але живу в Едмонтоні. Так, працюю, звичайно. Початок, я не побачила його. Пропустила щось, напевно. Thank you, Johnny, for Rose. Thank you. Канадские двери. Да, канадские. А еще ворог кое забираю мій дім, навіщо вбивати, що ви добиваєте, забираючи життя. Це був початок. От плінтус двері можна знати. На даний момент в Канаді живу. Да, є така ні початок зверху, а Канада. Альберто. Спостерігаю і не бачу себе, чому ж так боляче стає на серці, ще перед тебе немає. Це початок вірша. Thank you.
I'm from Ukraine. Where are you from? Це дуже стара пісня. Це ремікс, до речі. Називається... Це дуже важко вимовити. Це італіянська. Вона в мене є в телеграм-каналі. Телеграм знаходиться в шапці профіля цього тіктока. Можете перейти. Вона там, по-моєму, сама остання. Дуже класно, мені дуже подобається. Якесь таке освітлення погане. Я люблю таке. Дякую, дуже приємно. Вискати щось цікавеньке. Yes. Хороший.